Галереї «Білий світ» відбувається перша міжнародна трієнале малих форм графіки «Інтагліо». Таке трієнале проводиться вперше в історії незалежної України. До цього були виставки графіки, але там була представлені різні види графіки, і малюнок, і лінагравюра, і дереворит, різні. А в нас лише офорт, тобто лише техніка глибокого друку. На виставці представили 100 робіт. Ми спеціально обмежилися однією технікою, тобто техніка інталіо, гравюра на металі. Техніка бере початок у 15-му сторіччі. Її винайшли, щоб спростити художникам процес ілюстрування книжок. Тих два стенда показують технологію, послідовність виготовлення самого кліше, тобто самої гравюри, матриці для друку, починаючи з мідної пластини, яка просто полірується до дзеркального блиску, потім на неї наноситься кислотоупорний чорний лак. Далі гострим предметом видряпують зображення і окунають пластину в кислоту. На місці подряпин утворюється заглиблення. Потім сюди, за допомогою такого шпателючка пластмасового невеличкого капронового, набивається фарба, кладеться на отакий станочок під великим тиском на мокрий папір, воно прокатується. І виходить відбиток, а далі його сушать і підписують. Заявки на участь у трієнале надійшли з 15 країн світу. І з-поміж усіх робіт обрали 3 переможців. Переміг Кароль Фелікс зі Словаччини. Тут є всі атрибути високого мистецтва. Неперевершена техніка виконання, прекрасні фахові композиції, цікавий сучасний підхід. На 2-му місці білоруський художник Лев Аліїмов. На 3-му – львів'янин Валерій Дем'янишин. Приз за перше місце $1000. А за друге? 750. А за третє? 500. Ми дуже втішені складом учасників і якістю виставки, яку ми зараз можемо всі подивитись. Виставка «Інтагліо» триватиме до 3 жовтня.